Майбутня військова техніка для Збройних сил. Львівський бронетанковий завод, що входить до складу держконцерну «Укроборонпром», показав сучасні оборонні моделі європейського та світового зразків. Броньовані автомобілі системи «Дозор» невдовзі допомагатимуть військовим обороняти територію в зоні АТО. На сегодняшний день мы видим действительно эта техника, которая передается вооруженные силы для испытаний. Мы планируем ее до конца лета их полностью провести, и до конца лета уже первые серийные образцы начнут поступать в Министерство обороны, начнут поступать в наши войска. Користь залізних машин очевидна. Це новий підхід до проблеми захисту особового складу. Розрахована військова техніка на аеромобільні та спецпідрозділи. Зараз їх вкрай мало в зоні АТО. Проте невдовзі обіцяють збільшити виробництво та поставити у необхідні підрозділи. Це абсолютно новий вид військової техніки, яку вкрай потребують Збройні сили і інші військові формування нашої держави. Тому що впродовж 24 років Збройні сили практично нічого нового не поступало. Ми мали техніку 70-х, максимум 80-х років. І за планами вищого військового керівництва, керівників нашої держави, таких машин вже повинно бути в Збройних силах декілька сот. Хотів би подякувати в особі пана Романа «Укроборонпрому» за ці майже 4 тисячі виробів, які поступили в зону АТО і які, по-перше, зберегли не життя не одному солдату, а по-друге, які, направду, сьогодні дуже чітко зупиняють агресора на лінії зіткнення. Підприємство, що виготовляє військову техніку, працює наповно. Зараз запустили як другу, так і третю зміну. Вікторія Хома, Віктор Семратович, НТА Новини.